Неймовірний зірковий марафон триває на М1. І в нашій студії з'являються і будуть з'являтися наші улюблені українські зірки. І знаєте, в даному випадку хочеться без зайвих прелюдій просто вже нарешті перейти до спілкування з нею, неперевершеною Тіною Кароль. Привіт, рад тебе бачити. Як ви? Слухай, ну насправді чекали зустрічі. Так, насправді 23-й рік, ну не можна сказати, що він був простим, і для кожного з нас він якийсь особливий. І я знаю точно, що для тебе він точно якийсь особливий. Ти можеш згадати от ті найкращі моменти, які були в 23-му році? Або просто визначні саме для тебе особисто. О, ти знаєш, я люблю недосягнення переліковувати перед Новим роком, взагалі, що відбулося з тобою з емоційним станом, що було в родині. Я більш про, що саме тебе зігріло в цей рік. От. І я рада, що найголовніше – це ми міцно тримаємо стрій. Це найголовніше. Тому що в нас на всіх одна мрія. І одна доля, як українців, і це найбільше бажання, це перемога, і вже, на жаль, ще раз, але ми будемо загадувати це, щоб перемогти, щоб бути міцними і тримати стрій надалі. А так у сімейному, що хороші оцінки в школі, сина, що звучить голос, що вдома здоров'я. Оце найголовніше, насправді. Так, це дійсно головне. От, якщо чесно, найголовніше. Тому що твої досягнення творчі, вони завжди будуть і мають відбуватися. Тому що ти наполегливо працюєш, витрачаєш весь свій час на це. Про це, ну, на що про це говорити? Слухай, ну хочеться просто відзначити один момент. Коли ми з тобою бачилися в цій студії востаннє, попереднього разу ми говорили про те, що тобі хочеться виводити українську музику, твою музику на світовий рівень. І тобі дійсно саме в цьому році вже точно є чим похвалитися. Ми крокуємо в цьому напрямку, аби правильно, знаєш, переписати оцю, так би мовити, навіть музичний напрям України. Це роблять всі українські артисти зараз. З того, як всі колись дивились тільки на схід, так скажемо, то тепер ми хочемо інтегруватися на захід. І хочеться, щоб українська музика була в чартах, українські артисти були в чартах у світових. І крокуємо, але це дорога, цей шлях. Але її пройде той, хто йде. Не боючись, не звертаючись з цього шляху, боремося, там побачимо. Слухай, ну насправді запрошення тебе до складу членів журі Греммі – це неабияке досягнення. Напевно. Ти так скромно про це говориш. А потім можна ще відмітити, наприклад… Ой, дякую, ти про мене більше знаєш. Я знаю, звичайно. Слухай, ми пишаємося, тим більше ми музичний телеканал, де, як не тут, ще про це говорити. Давай, говори. Співпраця з Даяною Уоррен – це дуже відома на весь світ композиторка, так? Вона номер один композитор в США, легенда, яка написала композицію для України. Вона обрала мій голос для цієї композиції. Тобто це так само для мене сталося дивом, так? Переконати її, що треба зробити композицію в підтримку нашої держави. І, до речі, на Греммі, на оцю номінацію, вона подала цю пісню. Тобто це премія, яка віддається композитору за те, що він написав найкращу пісню в Social Changes. Ну, побачимо. Ми з нею, коли почали працювати, вона сказала, що я чую твій голос, я хочу дати тобі більше пісень. І далі життя покаже, що з ними станеться, але вони вже є записані. Чекаємо! І це, якщо Тіна каже «вони», значить це не одна. Робимо невеличку музичну паузу на М1 і повертаємося з невеличким сюрпризом.